Російські війська обстрілювали територію громад у Миколаївському та Баштанському районах області. Зафіксоване влучання в будівлю навчального закладу, пошкоджено щонайменше один житловий будинок. Подробиці далі. Механік бойової машини. Як українські воїни захищають Миколаївщину? Розкажемо далі. Третій малюнок з оберегового циклу. У Миколаєві художники презентували мурал «Дерево життя». Протягом доби 24 жовтня російські війська обстрілювали території громад у Миколаївському та Баштанському районах області. Зафіксоване влучання в будівлю навчального закладу, пошкоджено щонайменше один житловий будинок. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Миколаївському районі армія Російської Федерації гатила по Очаківській та декількох тилових громадах, постраждалих немає. Також, як повідомляє оперативне командування «Південь», російські війська здійснили атаки по тилових громадах Миколаївського району, внаслідок чого пошкоджено панелі сонячних батарей, загиблих та поранених немає. Населені пункти Березнегуватської громади, що розташовані на лінії розмежування, перебувають під постійними обстрілами з боку російських військ. Станом на 25 жовтня інформація щодо постраждалих та пошкоджених житлових будинків уточнюється. Орієнтовно об 11:00, 16:30 та 21:50 ударів зазнав населений пункт Широківської громади. Влучання було у дитячий садок та по відкритих територіях. Також внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. Вибито вікна у уламками, посічено дах та зруйновано господарські прибудови. Загиблих та поранених немає. У Первомайському та Вознесенському районах день та ніч минули спокійно. Перше, будуть кое-які відключення по області, можливо, по місту, по електричеству. Ми працюємо над тим, щоб їх було менше по срокам. Також працюємо, щоб довключити в систему ще електрогенеруючі, скажімо так, мощності. Друге, распространяют опять фейки, что там кто-то куда-то нападает. Повторяю, никто никуда из русских оккупантов не нападают, они усиливают оборону, ждут нас. Это совсем другой вопрос. У Центральному районному суді відбулось підготовче засідання з розгляду справи жителя Миколаєва, якого обвинувачують за статтею 436 прим. 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Санкція статті передбачає 2 роки виправних робіт або 6 місяців арешту або позбавлення волі на строк до 3 років. Сторона захисту звернулась із клопотанням про розгляд справи у закритому режимі, оскільки можуть бути розголошені конфіденційні дані щодо обвинуваченого та його родичів. Суддя Анатолій Лагода призначив наступне засідання у цій справі на 17 листопада у закритому режимі. Змінилось приклади. Що стосується закритого, то крім того, що сторона захисту заявляє, все ж таки там можуть бути розголошені відомості, які має державну таємницю, я так розумію, так? Розуміло. 25 жовтня в одному із освітніх закладів Миколаївщини відбувся тренінг для внутрішньопереміщених осіб на тему права та обов'язки внутрішньопереміщених осіб під час воєнного стану. Обговорили питання отримання виплат на проживання, дії, які допоможуть отримати компенсацію за пошкодження майна від військової агресії Російської Федерації та умови отримання безоплатної правової допомоги. Пригласили меня на эту встречу для того, чтобы я рассказала о проблемах, которые возникают при оформлении пособий перемещенным особам и для того, чтобы устранить некоторые недоработки, недочеты, кое-что рассказать людям, чего они не знают и с чем сталкиваются при оформлении пособий. Самая основная проблема сейчас – это чтобы человек знал, что если у него есть довидка, то это не значит, что можно оформить деньги по этой довидке. Т-72, а то Т-64, но що вам потрібно сказати? Ну, машина дуже хороша, що, ну, що в стрільбі, що, ну, в їзді ще лучше, лучше за 64-ку. Проходить везде, там доїде, там і дорога. Стріляє дуже швидко і точно. І страшно.
Механік-водій Євген керує бойовими машинами з перших днів повномасштабної війни. 24 лютого був на Олешківських пісках Херсонській області. Зараз військовий знищує російських військ на Миколаївсько-Херсонському напрямку. Працював раніше МЧСником, пожарним. Да. Потім напишу на контракт в армію. Ну, не знав, що війна почнеться. Так от і були ми на Олешках, ну, на Олешківських пісках. І там все зайшло. Ну, ніхто навіть не знав, що це все було. Антоновське місце, я просто, ну, я там пам'ятаю, ну, все було. Просто я сидів в люку механіка, там нічого не видно, одні вспишки, ну, і темнота. І слухав, ну, команди командира, щоб доїхати, ну, тому що я дороги не бачу. Кожного дня на танках Євген виїжджає на бойовий рубіж, відпрацьовує по цілям російських військ та повертається на місця базування. Ну, завдання – висунутися на бойовий рубіж, ну, відпрацювати і повернутися на місце дислокації. Як часто доводиться виїжджати на цей бойовий рубіж? Кожний день по 3, по 4 рази, то й по 5. Мощності, ну, в двигателях, той мощніший, цей слабший. І другий механізм заряджання і розположення снарядів і кількість снарядів. А це саме що за машина? Т-64. Євген керує трьома різними бойовими машинами. Кожна має свої особливості. В роботі чоловіка найголовніша вправність та швидкість, так як ворог може нанести удар у відповідь. Складніші, ну, дуже багато артобстрілів. Сторони противника. Дуже часто і дуже багато. Таке крепке пролітає. Маскуємо її. Маскуємо, либо в капонір заганяємо там. Маскуємо либо масетями, либо ветками. Ну, там під місцевість вже. У нас є сили. Це, ну, в будь-якому випадку ми переможемо. У нас мотивація. Це наша країна, наш дім. Ну, да, у них, звісно, сили більше, може, були раніше. Ну, про що? Зараз який настрій у військових? Як сказати, нормальний, бойовий, кожен день бойовий настрій. Ти знаєш, що треба працювати, що треба виганяти, треба їхати, бути москалем. Виїжджають танкісти після того, як отримують бойове завдання. Відпрацьовують по точним координатам за прямою наводкою, кожного дня знищуючи ворога. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Зараз в раю ми. Зараз ми в раю. Ви що, ми таке пережили, що не дай Бог нікому. Не дай Бог, 5 місяців нас так бомбили, що страшно. Роздачу гумдопомоги організували у 3 місцях в різний час. Людей завчасно попередили. В черзі пані Наталя. Говорить, попри те, що магазини в селі не працюють, гуманітарна ситуація нормальна. Уваги дуже багато. Хліб постійно, гуманітарка постійно. Про нас не забувають. Староста на телефони дає сообщення. Люди всі все знають. Не голодуємо. Окрім продуктового набору, отримав питну воду Георгій. Чоловік говорить, за 8 місяців війни вже звикли до всього. Але зараз у селі тимчасово відсутнє водопостачання, а без цього дуже складно. Я лично перший отримав десь в кінці апреля, в самому кінці апреля. От. Самая большая проблема, що перебої з електричеством. Води останній раз я бачив в крані дні 10 назад. Колодець набрати теж зараз нічого. Для отримання гуманітарної допомоги місцеві жителі повинні мати документи. Попри зменшення обстрілів, у селі досі не працює жоден магазин. Гуманітарна ситуація на території наших сіл – все в порядку. Ми буквально на тому тижні закрили кожний двір, кожного чоловіка, кожного. Ми закрили коробкою від Червоного Хреста. Це зазвичай 17 кілограм. От. Після цього, це було той тиждень, сьогодні ви вже бачите, до нас доїхали волонтери, волонтерська сотня з Херсонської обласної адміністрації, яка привезла ось такі великі продуктові коробки на 17 кілограм. Допомагає громада, допомагають дуже-дуже допомагають волонтери, допомагають всі, тому що ми знаходимося дуже близько до бойових дій.
Продуктові набори привезли громадська організація «Волонтерська сотня» та благодійний фонд «Support Херсон» херсонські організації. Сьогодні ми видаємо село Лупарево, село Лимани. Це 1100 пайків, 2 пакета по 2 кілограми муки, олія, 7 пачок макаронів, паштет говяжий, 8 баночок і фасоля. Фотографуємо людей, щоб бачили, що ця людина насправді отримала допомогу. Щоб було підтвердження, що я її сама не з'їла. У планах волонтерів ближчим часом доставити продуктові набори у низку інших прифронтових сіл Миколаївщини. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Майже 3 метри заввишки і близько 9 метрів завширшки. Такі розміри муралу – дерево життя. Для підготовки стіни та створення малюнка було використано близько 10 літрів акрилової і по 1,5 літри гумової фарби та ПФ-емалі. Если учитывать все дни, которые ушли, они составят неделю, может, с хвостиком. А так как мы ее делали там, на протяжении, там, на то мы делали, на то мы не делали, то у нас где-то еще были. На прошлой неделе закончили. Там є квітка життя, там є охоронець чур, є захисні знаки. Вони всі були спрямовані на те, щоб захищати наше місто від, ну, і цей район, в тому числі, від нападників, загарбників. Альона каже, надихнула на цей мурал Любов Паранюк, в якої художники були взимку на курсах таврійського розпису, і медикиня Руслана Сікаленко. Коштами допоміг Микола Марінов. Про роботу художники домовлялися з власником будівлі. Спорядження зберігали у гаражі жінки, що живе неподалік. З нею домовлявся Дмитро. Говорить, ви не проти, якщо у нас от буде тут от зображений такий мурал. І показав мені картинку. Я, як говориться, люблю все красиве. Місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, кажуть, приємно вражені роботою художників. Дуже радий, що закрай до нас прийшов красота. Це дуже людей вдохновляє на хороші діла, на віру, на надію, що ми побідемо. Мені подобається, війна йде, а ми малюємо. Нас не здолати, ми Україна. Надалі у планах художників створити заключений 4-й мурал оберегового циклу у Заводському районі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.